Вітаємо вас на нашому каналі. До вашої уваги завершальна груднева добірка 10 найдорожчих предметів антикваріату, які були куплені на сайті Віоліті на загальну суму понад 60 тисяч доларів. А відкриває наш рейтинг так зване наслідування римській монеті Ауреусу. Монета виготовлена одним з варварських племен, що проживали за межами Римської імперії, отримала 72 ставки і була куплена за 91 тисячу 1 гривню. Дев'яте місце посіла золота монета, яку випускали ще півтора століття після смерті правителя, який її почав випускати – статер фракійського царя Лісімаха. Переможною виявилася 113-та ставка з ціною у 100 507 гривень. На восьмій сходинці закріпилась монета номіналом 5 рублів часів панування імператора Миколи І. В ході торгів за пів імперіал 1831 року у винятковому стані була запропонована найвища ставка у 101 904 гривні. Орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня в ідеальному стані, яким у 45-му році був нагороджений інженер із встановлення мінних загороджень та розмінування, посів 7-ме місце і приніс продавцю 108 301 гривню. На 6-й сходинці опинився ще один зразок варварського наслідування римському Ауреусу. За монету, виготовлену на початку 4-го століття на території сучасної України, була запропонована найвища ціна у 120 тисяч 1 гривню. На 10 тисяч гривень дорожче оцінили покупці дуже рідкісний зразок християнської пластики, виготовлений майстрами Київської Русі. Срібна іконка з вирізаним на камені зображенням Миколи Чудотворця посіла 5-те місце нашого рейтингу. По бліц-ціні у 190 тисяч гривень був куплений лот, посівший 4-ту сходинку. Це військовий орден слави 3-го ступеня з порядковим номером 36, яким у вересні 43-го року за мужність і відвагу був відзначений артилерист Червоної армії. У трійку лідерів увійшла найвища нагорода СРСР, яку у 42-му році за мужність та героїзм отримав офіцер НКВС Північно-Донецької залізниці. У підсумку орден Леніна у відмінному стані був проданий за 190 тисяч 1 гривню. Друге місце посів ще один лот із розділу фалеристика і знову орден слави, але вже 1-го ступеня. Найпочеснішу солдатську нагороду, яку отримав командир взводу бронетранспортерів у званні старшого сержанта, оцінили у майже 250 тисяч гривень. А найдорожчим лотом грудня став комплект нагород з 6 орденів та 6 медалей на командира 1289-го стрілецького полку Леоніда Савельєвича Єлкіна. Унікальний лот з орденською книжкою, посвідченнями та фотокарткою обійшовся покупцю у 359 тисяч 8 гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Колекціонуй історію разом з Віоліті!